20 в Україні. Ви дивитеся подробиці. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Хто замовив Катю Гандзюк? Рік тому херсонську активістку облили кислотою. Чому досі невідомо, хто стоїть за цим вбивством? Коктейлі Молотова проти сльозогінного газу. Як спецпризначенці КОРДу вчилися вгамовувати бунти у в'язницях? Без дахів та електрики. На Запоріжжі оговтуються після потужного буревію. Чому синоптики радять бути насторожі? Розпечена Європа. Аномальна спека нищить у ЄС виноградники та іншого родину. Наскільки реальна загроза продовольчої кризи? Принцеса-утікачка. Лондон і Дубай можуть пересваритися через шосту дружину шейха. Як сімейна драма переросла у міжнародний скандал? Покарати убивць Катерини Гандзюк вимагали сьогодні у Херсоні. Там влаштували хід із нагоди роковин нападу на місцеву активістку. Учасники акції палили фаєри, а також залишили на міській та обласній радах написи з вимогою покарати замовників злочину. Вони також навідалися до будинків кількох фігурантів цієї справи. Нагадаю, 31 липня 2018 року Катерину Гандзюк облили сірчаною кислотою. Через 4 місяці вона померла у лікарні. Що з'ясувалося за цей рік і чому замовників досі не покарано? Про це далі. До річниці злочину журналісти-розслідувачі зробили реконструкцію подій нападу на активістку Катерину Гандзюк. Відео починається з того, як організатор нападу Сергій Торбін отримує замовлення від раніше судимого за вбивство Олексія Левіна. Він наказує побити жінку або облити її кислотою. Вже через 18 днів виконавець Микита Грабчук близько 9 години ранку виплюснув на активістку літр кислоти. Із хімічними опіками 33-річну Гандзюк доставили у лікарню. Лікарі боролись за її життя 4 місяці. Але 4 листопада 2018 року вона померла. Друзі Катерини та активісти певні, за ґратами цапи відбували. А справжні замовники – на волі. І це керівництво Херсонської області. Вже неодноразово заявляли, що до замовлення вбивства Катерини причетні 3 осіб, 3 очільники області – Гордєєв, Мангер і Ріщук. От, власне, ні до чого нового ми не пройшли, а навпаки більше, мабуть, утвердилися в думці, що так воно і є. Усі вони на волі. Навіть заочно засуджений Олексій Левін. Він вже рік ховається за кордоном і оголошений у міжнародний розшук. Ось його профайл на офіційній сторінці МВС. Згодом з'явилась інформація, що СБУ встановила фінансовий зв'язок між втікачем Левіним та головою Херсонської облради Владиславом Мангером. До журналістів потрапили матеріали суду, у яких вказано, що на рахунки Левіна регулярно надходили гроші від родини Мангера. А саме від його батька, сина та двох дружин. Колишньої офіційної та нинішньої цивільної. Олексій Левін свого часу був помічником херсонського депутата, і саме він вважається одним із ключових організаторів вбивства Гандзюк. Це повний бред, якщо а це вже на засіданнях суду говорить Владислав Мангер. Підозру в організації нападу херсонському посадовцю висунули ще півроки тому. Однак під варту не взяли. Він на волі, ходить на роботу. Я задоволений тим, що суд прийняв правильне і чесне рішення по відношенню до цієї справи. І думаю, в подальшому, що тільки на чесний і на чесне розслідування цієї справи. Що ж до інших фігурантів? Андрія Гордєєва звільнили з посади голови Херсонської ОДА. Втратив чиновницьке крісло його заступник Євген Рищук. Місяць тому СБУ провела у них обшуки. Однак чи знайшли, бодай, якісь докази, правоохоронці не повідомляють. Стояли десь бус, і була десь там чоловік 7 або 8, було великих пацанів в масках. Настояли жорстко відкривати прямо зараз. Я визвав адвоката, і через півчаса їм відкрили, показали дом, вони пересмотрели все, перешерстили, флешки, і комп'ютери, мою кімнату перевернули наізнанку, мій робочий кабінет. Ну, нічого, як говориться, не знайшли. І Мангер, і Гордєєв з Рищуком свою причетність до загибелі Каті Гандзюк, звісно, заперечують. Однак її друзі та родичі переконані, у них був мотив – це Херсонський ліс. За словами активістів, Катерина Гандзюк занадто голосно виступала проти незаконної масової вирубки, яку тихо кришувала влада та правоохоронці. Ірина Розова, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці – телеканал «Інтер».
Триває епопея із встановленням результатів голосування на 207-му виборчому окрузі. За інформацією ЗМІ, переможець перегонів від партії «Слуга народу» порушив українське законодавство. Кандидат нібито не проживав в країні останні 5 років. Справу заслухали у 6-му апеляційному адмінсуді. Що вирішили, розкажуть мої колеги. Закон один для всіх. Скандали з начебто порушенням закону представником партії «Слуга народу» Максимом Зуєвим викликав неабиякий резонанс серед активістів. Ще перед засіданням біля будівлі суду влаштували пікет. Оказується, закон не для всіх однаков. Що, наприклад, там Клюєв, бувший регіонал, або ще хтось, хто не проживав раніше в Україні, теж балотувалися депутати, їх познімала ЦВК. А оказалося, що від другої партії, вроде как провладной партии, оказывается, можно не проживать на Украине и на самом деле нарушать закон и баллотироваться в депутаты. За данными прикордонників, кандидат від партії «Слуга народу» Максим Зуєв, окрім України, проживав ще в кількох країнах, зокрема в Голландії, Туреччині і Таїланді. А 2016 року він більше 230 днів взагалі був відсутній на території нашої держави. За словами адвоката позивача, ЦВК не мала права реєструвати Зуєва. Матеріалах, які були подані Центральна виборча комісія, достовірно встановлено про те, що надійшла інформація від прикордонної служби. У нас є три виїзди, і відзив це чітко встановлює. У нас є виїзд на 172 дні, у нас є виїзд на 144 дні, разовий виїзд. У нас є виїзд на 242 дні протягом 15, 16, 17 років. Представник кандидата від «Слуги народу» зі свого боку переконує, порушень законодавства немає, адже виїзди за кордон – це службові відрядження. Я вважаю, що з ними була здійснена перевірка в повному обсязі. Зокрема, надавалися відповідні запити в прикордонну службу, надавалися запити нашому кандидату, партії. Були надані відповідні нами підтверджуючі документи про перебування в відрядженні. Однак, як виявилося, документи щодо відряджень Зуєва підписував сам Зуєв. Особисто. Він сам себе направляє тричі у такі службові відрядження. Вказується підстава з двох цих випадків. Виїзд відбувається до Королівства Таїланд. І ще одна до Сполучених Штатів. Як докази своїх відряджень, Зуєв надіслав до ЦВК копії фотокарток та документів. Однак оригіналів у виборчкомі так і не побачили. За словами адвоката виборчої комісії, жодних доказів вини Зуєва не надходило. Водночас до цієї заяви жодного документа на підтвердження своїх же слів, своєї ж інформації, наявної начебто у Євлаха Анатолія, він не додає. На думку адвоката-позивача, кандидат від «Слуги народу» насправді їздив не у відрядження, а у подорожі. Мандрівник, який подорожував у 11-му, 12-му, 13-му, 14-му році, продовжував це робити в 15-му, 16-му, 17-му роках. У підсумку суд вирішив продовжити розгляд справи завтра. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер». А 198-й окружком у Смілі ще й досі не подав протоколів до ЦВК. Хто там лідирує і чому суперники засипають суди скаргами, розкажуть наші кореспонденти. Ось так вже другий день 198-ма обласна виборча комісія перераховує голоси на 15 дільницях. Київський апеляційний суд зобов'язав ЦВК перерахувати голоси до 16 годин 1 серпня. Та попри це тут заледве справилися на 5 дільницях. Скрізь помилки. Члену дільничної комісії було видано протокол, де зазначена кількість виборців там 200 з чимось, а нам подано було 500 з чимось протокол. Оскільки кандидат депутата вважає, що протокол неналежним чином оформлений і містить недостовірні відомості, ми змушені встановити, який ж там дійсно реально. Три дні від початку перерахунку голосів окружком засипають подібними скаргами двоє з кандидатів, вказуючи на помилки. Постійно наполягають на перерахунку голосів. Голова цієї дільниці виправдовується, мовляв, цифри в протоколах переплутали через втому. Просто не ту графу поставили цифру. І все. Розумієте? Просто поміняли цифри, неправильно написали. Все. І подібних помилок на дільницях, де перераховують голоси, безліч. Попри це, голова окружкому у залі частіше відсутній, ніж присутній. Його вдається впіймати лише випадково, на вулиці. Він каже, до вказаного ЦВК строку комісія навряд чи впориться з перерахунком. А зважаючи на кількість помилок, він би хоч зараз скасував результати виборів на окрузі. Є підстави задуматись, чому такі помилки, і, як ви кажете, як в точечку, чок і є. Ніхто ж не б'є в молоко, от прям десятки.
Я думаю, що підстави є, і це повинна приймати ЦВК. А от в Комітеті виборців України з думкою голови 198-ї ОВК не згодні. Там вважають, що члени дільниць припустили суто технічні помилки, які на результати волевиявлення аж ніяк не впливають. А от те, що на окрузі затягують процес, це в КВУ вважають підозрілим. Була спроба окружної виборчої комісії цього округу викликати представника Центральної виборчої комісії для надання організаційно-правової та методичної допомоги цій окружній виборчій комісії. Тобто окружна виборча комісія намагалась показати, що вона сама не справляється. Якщо визнати бездіяльність цієї комісії, то Центральна виборча комісія може за таким ознаком розформувати цю комісію. Незадоволений темпами перерахунку і лідер перегонів Сергій Рудик. Він це називає відвертим і неприхованим саботажем з боку окружкому. Якщо вони будуть з таким сценарієм працювати, станом на завтрашні 16 годин, максимум, на що вони можуть вийти, це приблизно 8, максимум 9 дільниць. Вони показують 20 актів з дрібних порушень, які не впливають на результати виборів. І таким чином намагається суспільство дати історію про те, що масові порушення. Це класика для їхнього нерозуміння ситуації. А ми розуміємо, що задача номер один – витягти рішення, задача номер Б – по ходу закидати судами, судовими позовами, і В – самий гірший сценарій – це пошкодження бюлетнів. Аби запобігти силовому сценарію, в окружкомі цілодобово чергують десятки правоохоронців. Константин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Скандал навколо обшуків в окружному адміністративному суді столиці. Юристи звинувачують правоохоронців у порушенні закону і тиску на правосуддя. Про резонансну справу сьогодні говорили на круглому столі у столиці. Більше у нашому матеріалі. Зачинені двері та озброєні бійці НАБУ. Так завершилася минула п'ятниця в окружному адміністративному суді Києва. Забезпечте право на правову допомогу, не порушуйте вимоги під час проведення обшуку. Правоохоронці підозрюють служителів Феміди у втручанні в роботу Вищої кваліфікаційної комісії. Що могло вплинути на рішення так званих суддів Майдану? У суді звинувачення відкидають і наголошують, жодного тиску не чинили, а дії НАБУ незаконні. Це підтверджують і численні юристи. Такі дії є не демонстрацією демократії в країні. Це демонстрація неверховенства права, тому що при усій повазі до всіх правоохоронних органів вони зобов'язані були діяти в рамках закону. Злочинні накази не виконуються. Правоохоронці порушили і процедуру виклику на допит, кажуть адвокати. Жодної повістки по пошті, там, вайберу тощо не надходило, а лише в Фейсбуку на сторінці прес-секретаря Генеральної прокуратури це все з'являється, нібито, що її вже комусь направили. Провокують, щоб людина не з'явилася на ці слідчі дії, і потім після цього почати якісь спекуляції. Справа зовсім не в розслідуванні злочинів проти Майдану, а в політичних інтересах впевнені юристи. Прошлая власть пытается сохранить контроль и запугать, показать, что они еще сильны и что они могут влиять на суды. Изъять дела по полномочиям ВККС, причем они пришли, изъяли оригиналы этих дел. Вот у нас вчера должно было быть очередное заседание, на котором, возможно, было бы уже решение относительно полномочий членов ВККС. Специально изъяли оригиналы, чтобы дело не состоялось. Запугать со стороны ВККС судей. Запугать ВРП, запугать Верховний суд, показати, от смотрите, що ми можемо йти по безпреділу, нам нічого за це не буде. Окружний адмінсуд невигідний, будемо говорити правоохоронним органам. Питання позовів, які розглядаються. Треба згадати, що на сьогоднішній день в окружному адмінсуді розглядається дуже цікава справа про відсутність повноваження президента Петра Олексійовича призначати пана Ситника. Вже у понеділок, після того, як про ситуацію в адмінсуді заговорили ЗМІ, речниця генпрокурора Лариса Серган заявила, підозри суддям окружного адміністративного суду не підкріплені жодними доказами і фактами. А от юристи наголошують, генпрокуратура взагалі не повинна займатися такими справами. Чому в цю слідчу групу не входить єдиний орган, якому, наскільки я розумію, ці преступлення можуть бути підслідні, ДБР? На розгляді суду знаходиться справа о ліквідації департаменту спецрозслідування, знаходиться справа о призначенні Ситника. Окружний адміністративний суд не єдинажды приймав агресивну позицію, публічну агресивну позицію по відношенню к НАБУ. Приймали рішення неудобні НАБУ, да, і, ну, всі ці
Все эти моменты, в принципе, говорят о том, что в данном случае мы не имеем дела с борьбой за очищение судебной системы. Опять же, повторюсь, это политика. Тут можно заявлять о незаконном вмешательстве в работу суда и о давлении на суд. Обшуки правоохоронців – це помста з боку НАБУ за рішення суду щодо втручання Артема Ситника у вибори президента США. Так написав на своїй сторінці у мережі Фейсбук голова окружного адміністративного суду Павло Вовк. У рішенні йшлося про те, що голова НАБУ розголосив таємницю слідства та намагався своїми діями саботувати виборчу кампанію Трампа. А отже, нині справа політична, вважає Вовк. Які ж справжні мотиви переслідували правоохоронці? Відповідь на це питання тепер шукатимуть детективи Державного бюро розслідувань. В окружному адміністративному суді вже звернулися туди із заявою про втручання у правосуддя. Андрій Хоменко, Леонід Аборін, подробиці телеканал Інтер. Офіс президента планує масштабну приватизацію. В інтерв'ю Bloomberg заступник керівника офісу Олексій Гончарук розповів про плани щодо розблокування великого розпродажу одразу після перезапуску уряду. За його словами, така приватизація має розпочатися з продажу державних банків, щоб залучити на український ринок інвесторів і великі іноземні банківські групи. Окрім того, вже до кінця цього року скасують мораторій на продаж земель. Нині тривають переговори зі Світовим банком стосовно моделі відкриття ринку в Україні. Замість виконання передвиборчих обіцянок про мир і зниження тарифів, нова влада готує розпродаж країни з молотка. Про це йдеться в офіційній заяві опозиційної платформи «За життя». Наміри команди Зеленського зняти земельний мораторій, розпродати державні банки і найбільші підприємства «Укрзалізницю» і «Укрпошту» підтверджують найгірші прогнози, стверджують у політсилі. Там вважають, що реально «Слуги народу» обслуговують зовнішніх кредиторів на чолі з МВФ. Опозиційна платформа «За життя» виступає проти планів приватизації системоутворювальних підприємств і банків і проти відкриття ринку землі. Новий транспорт для Полтави. 10 мільйонів євро на тролейбуси для полтавців виділить Європейський банк реконструкції та розвитку. Про це повідомив нардеп Сергій Каплін. Невдовзі місто отримає 40 нових енергоефективних тролейбусів із низькою підлогою. Крім того, частину коштів спрямують на модернізацію тягових підстанцій і зупинок електротранспорту. Кінцеве вирішення питання полягає у повній комуналізації транспорту. Для цього ми повинні придбати нові автобуси і нові тролейбуси. Перша партія тролейбусів буде придбана за кілька місяців. Ми укладаємо, поновлюємо договір з Європейським банком реконструкції і розвитку. Кредит для купівлі 40 тролейбусів. Це проблема кожного міста без винятку. І держава, президент країни і прем'єр повинні підтримати кожне місто, кожну область у їх бажанні придбати власний транспорт і контролювати транспортну галузь. На Вінниччині під час руху спалахнула електричка. Сталося це у потязі Козятин-Жмеренка. Зайнялося в останньому вагоні. За даними ДСНС, людей всередині в цей час не було. Вагон негайно відчепили. За чверть години рятувальники ліквідували пожежу. В «Укрзалізниці» розпочали службове розслідування. Причину загоряння встановлюють фахівці. Очільник невизнаного Придністров'я Вадим Красносельський має український паспорт. Про це повідомляє «Українська правда» із посиланням на розслідування молдовських журналістів. У матеріалі йдеться про те, що голова невизнаної держави неодноразово послуговувався документом для перетину кордону. Начебто це журналістам підтвердили у вітчизняній Держприкордонслужбі. За даними видання, закордонний паспорт громадянина України Красносельський використовував принаймні 10 разів. Відвідував Одесу, Харків і Київ. Звільнити заручників і вгамувати бунтарів у колонії. Такі завдання сьогодні відточували спецпризначенці КОРДу. Лише цьогоріч були реальні заколоти в колоніях на Одещині, Чернігівщині, Дніпропетровщині. Щоб відпрацювати командну роботу, на Дніпропетровщині провели навчання. Олена Мендалюк усе бачила. На плацу військового училища при виконавчій службі вишикувалися спецпризначенці. Це групи швидкого реагування, військові та рятувальники. Вони прибули з трьох областей – Дніпропетровської, Донецької та Луганської. Усі в повній амуніції – шоломи, бронежилети, захист на руках і ногах, маски та зброя. За кілька хвилин після шикування усі розходяться по позиціях. Хтось готується до бунту, а хтось брати заручників. Сьогодні ми як... в ролі злодіїв, так сказати. Забарикадувати потрібно входи і як можна довше утримувати свої позиції, поки не прорвуться. Ну, а далі вже по обстоятельствам. За легендою, в'язні взяли заручника та вимагають за нього викуп. Де мої? Де
На цій локації працюють спецпризначенці КОРД. Зі злочинцями ведуть переговори. Та марно, то ведуть на штурм. Серед личного состава пострадавших нет. 300-200 отсутствует. Задержано 8 преступников, из них якобы 2 заложника. На другій локації у промзоні близько сотні в'язнів готуються до бунту. Розкидали шини, розвели багаття та забарикадували усі входи й виходи. Вгамувати їх виходить група швидкого реагування. Все максимально наближено до реальності. У спецпризначенців летить цегла, коктейлі Молотова. Правоохоронці у відповідь пускають сльозогінний газ, шумові та світлові гранати. Сили нерівні, силовиків майже вдвічі більше. Вони відтісняють бунтарів та затискають в'язнів у глухий кут. Реакція була швидка, професіональна. Ми наблюдали і штурм барикад непосередньо при вході в цех. Ми наблюдали штурм непосередньо барикад, які були построєні в цеху з використанням технічних средств. Тому операція була проведена успішно. Такі масштабні навчання проводять уперше. Це було доволі як в реальних подіях, дуже складно. Очень тяжело. Поки бійці переводять подих, командири перераховують помилки. Даний захід такий масивний, дуже много людей, не всі своєчасно слухали команди. Тобто не було комунікації з окремими групами. Тобто ми над цим будемо працювати. Роботи над помилками вистачить усім, кажуть учасники навчань. Втім, повністю відтворити поведінку в'язнів, які захопили заручників та готують бунт, неможливо. Галина Якушко, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Подробиці телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Кому бізнес, а кому пекло. Жителі Миколаєва потерпають від ваговозів, що цілими караванами проїжджають містом. У період жнив це типове явище, адже вантажівки доправляють урожай у південні порти. Та люди не хочуть більше миритися з такою ситуацією. Що їх обурює, розповість Марина Михайловська. Бруд, шум та антисанітарія. Так жителі приватного сектору Миколаєва описують сусідство з портами. Фури везуть десятки тонн врожаю на відправку. Віктор Рябченко пам'ятає цей район змалку. Останні 5 років життя стали зовсім нестерпними. Потужний потік вантажівок проїжджає попід будинками. А їх тут до сотні машин, от, і тому вони стоять в 3-4 ряда, буває, розумієте? От, а коли в 3 ряда стоїть фура, вона повністю закриває дорогу. Фури стоять в очікуванні своєї черги годинами. Від пилу не допомагає навіть насаджена стіна з кущів. Утром повбирав, подоконники протер, к вечору як будто б год не убиралася. Прямо чорна пиль. Или бывает еще красноватая. Зимой, когда холодно, водители включают двигатель, чтобы ему согреться. Раз он согревается, а газы куда? Они, ветер оттуда, всегда мы этим дышим. Місцеві вважають вантажівки головною причиною бездоріжжя на Миколаївщині. Вулиці, які міська влада призначила для проїзду фур, вже давно розбиті. Користуватися об'їзним маршрутом водіям невигідно. Активісти переконані, Укртрансбезпека не виконує свої обов'язки. По нашим подсчетам, около 4-5 тысяч грузовиков в день заходят в город. У нас 4 направления, должны стоять 4 весовых комплекса, чтобы обеспечивать, ну, отсекать перегрузы, которые идут в город и в порты, тем самым давят дороги, которые не рассчитаны на 40 и более тонн. А це вже місце, де проводять ваговий контроль вантажів. Такий на сьогодні один працює в області. В Укртрансбезпеці бідкаються. Габаритно-вагові комплекси регулярно виходять з ладу. Допомоги просять у міста. Щодо перевантаження, ми кожного дня виявляємо ці факти. Це може бути, тобто, там 5 фактів, 10 фактів, тобто за добу може бути і більше. Тобто конкретно сказати, щоб там, ну, правопорушення є. Не перший рік обговорюється ця тема. Поки єдиний конкретний шаг, який був зроблений, це була розроблена схема в'їзду в город важкогрузного транспорту. Причому схема була розроблена таким образом, щоб не розрушались мости. Не мешало б, звісно, вирішити питання з застоєм транспорту. Це той транспорт, який не може поміститися на терміналах
он должен настаиваться перед городом. В міській владі переконані, треба якнайшвидше створити відстійники, а розбиті дороги відремонтувати. Та от грошей на це в бюджеті не вистачить, тому закликають порти та аграрні компанії допомогти. Але діалогу між містом та бізнесом поки що не виходить. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. Буревій на Запоріжжі. Учора під вечір шквальний вітер і сильний дощ паралізували життя цілого селища. Повалені дерева і стовпи, зірвані дахи будівель і пошкоджені електродроти. Як борються із наслідками негоди, знає Сергій Бордюжа. Дмитро Гуль від самого ранку з бензопилою в руках допомагає сусідові впоратися з наслідками вчорашньої негоди. Розпилюємо деревину, вбираємо. Щоб електрики приїхали, поміняли стовп. Ви бачите самі, що стовп розвалився. Повалені дерева і стовпи майже на кожному подвір'ї невеличкої Максимівки. Місцеві жителі кажуть, буревій налетів зненацька і тривав близько 20 хвилин. Та цього вистачило, щоб паралізувати життя селища. Світла немає. З вчорашньої, оце 17:30, як у нас почався буревій, відключили нам електроенергію. І оце на сьогоднішній день, до сьогоднішнього дня, ще світла в нас немає. Все село, як кажуть, без електроенергії. В селі проживає 502 чоловіка, 300 домоволодінь. Всі знаходяться без світла. Першими на допомогу прийшли рятувальники. Працювали всю ніч, пиляли дерева, розчищали дороги. Жодна людина не постраждала, травмованих також не було. І це дивом, кажуть місцеві жителі. Наприклад, шифер зі шкільного даху вчора розкидало на десятки метрів. Сьогодні тут незапланований суботник. Ми просто ввечері пройшлись, подивилися на все, і ми зрозуміли, що школу треба спасати, бо вона ніяка була. Тут ще каштан лежав, його аж звідти перекинуло сюди. І шифер, він скоро і впаде з тої криші. На допомогу дітям прийшли дорослі із технікою. Зараз будемо організовувати, куди вивозити. Все розкажуть, куди везти. Не знаю, попросив директор школи, поможи. Приїхав, помагаю. Що не на смітник, згодиться в господарстві. А навіщо вам трава? А в нас котельня вугільна. Яких збитків буревій завдав максимівці, ще не підрахували. Кажуть, зроблять це згодом. Зараз головне – залатати дахи. Адже синоптики попереджають, негода в регіоні триватиме до кінця тижня. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запорізька область. Сексуальний скандал в американській армії. Голову стратегічного командування країни. Його підлегла звинувачує в домаганнях. І це в той час, коли генерала мають призначити на вищу посаду. Дмитро Анопченко вислухав обидві версії подій. Цей бравий генерал, що виступає на сенатських слуханнях, Джон Хайтен, глава стратегічного командування Сполучених Штатів. Ідеальний послужний список, успішна кар'єра. Дональд Трамп пропонує його тепер підвищити, зробивши другою людиною в армії, заступником голови комітету начальників штабів. Жінка, яка наважилася теж прийти в цей зал, їй виступити не дали, колишня підлегла генерала. Полковник Кетрін Спленстозер. 27 років в армії, 4 рази була в гарячих точках, Ірані та Афганістані, мала поранення, і у кожного з них своя правда. Кетрін заявляє, 2 роки тому генерал Хайтен постійно до неї чіплявся, розпускав руки, відпускав сороміцькі жарти. За спробу йому відмовити шкода в кар'єрі. А одного разу, коли обидва були у відрядженні, зайшов у її готельний номер і спробував зґвалтувати. Глава страткома все заперечує, а ті, хто виступив на його захист, тепер заявляють, мовляв, оскільки в жінки колись була бойова травма, вона може все вигадувати і сама в це вірити. Пентагон проводив розслідування, але воно нічого не дало, бо немає ані доказів, ані свідків. Висновок дивний. Ані провини генерала не доведено, ані те, що жінка говорить неправду, не встановлено. Головний аргумент на захист командувача, мовляв, його за статусом всюди повинно супроводжувати охорона, а вона нічого не підтверджує. Але чи можна вірити тим, хто від нього напряму отримує накази? Джона Хайтена перевірили і на детекторі брехні. І, як проговорилася його дружина, тест генерал провалив. Довелося робити ще раз. Кетрін Спленстозер тепер зізнається пресі. Мовчала би далі. Про таке говорити соромно, якби не заплановане підвищення Джона Хайтена. Мовляв, він і на новому посту буде до жінок чіплятися. Сам глава страткому тепер сподівається, що його захистять Трамп і республіканці. Як було зовсім недавно, коли Брета Кавану все-таки затвердили суддею Верховного суду. При тому, що була жінка, яка заявляла про давні зґвалтування.
І цей сексуальний скандал не так про його фігурантів, як про саму Америку. Якщо домагання в Голлівуді змусили без вагань занести героїв цих історій у чорні списки, то коли йдеться про політику, все значно ускладнюється. І там, і тут не було доказів, тільки заяви жертв. Але у випадку із голлівудськими зірками від них відвернулися колеги і друзі, а в армії навпаки, будь-якими засобами рятують честь мундира. І те, як вчинять тепер конгресмени, в цьому конкретному випадку багато для самої країни визначить. Якщо підтримують кандидатуру, це і для інших стане сигналом. Відмовляться призначати генерала Хайтена, дадуть зелене світло, щоб і інші подібні історії частіше ставали публічними. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Європі фермери підраховують збитки після рекордної спеки. У деяких регіонах жарінь призвела до справжнього екологічного лиха. Що це означає для жителів ЄС? Поцікавилася Ірина Іванова. Це річка Луара, найбільша у Франції. На її берегах розкинулися багаті на флору і фауну ліси, численні шато та цілі плантації виноградників. Непомірна спека цього аномального літа суттєво висушила річку. У деякі дні температура в країні сягала 49,5 градусів за Цельсієм. Я працюю на фермі 20 років, але вперше літо таке спекотне. Ми дуже сподівалися на лауру, але рівень води впав значно раніше, ніж торік. Такого ще не було. Рівень води в Луарі зараз найнижчий з 1949 року. Фермери, чиї угіддя цілком залежать від повноводності річки, починають рахувати збитки. Спека випалила значну частину виноградників. У 20 департаментах ситуацію називають кризовою. У кількох департаментах на заході Франції виробники вина втратили близько половини майбутнього врожаю. За попередніми оцінками, виноробство цього року скоротиться на 6-13% порівняно з торішніми показниками. Це рівень найнижчий за останніх 5 років. Невтішні прогнози щодо врожаю також в Іспанії, Чехії, Словаччині, Німеччині. Менше зберуть оливок та соняшнику. Ми можемо дати раду спекотному літу, але цього року насадження не встигають визріти. Листочки згортаються, рослини не можуть виростити плід. Аномальна спека, яка вже двічі за це літо накривала Європу, у деяких регіонах призвела до екологічного лиха. У Німеччині в регіоні Ганновер майже повністю зникло озеро. На потрісканому мулі залишилася мертва риба. Захисники природи намагаються врятувати ситуацію, виловлюючи рибу і пересаджуючи її в повноводніші водойми. За словами кліматологів, найближчими роками на континенті триматиметься аномально сухе літо. ВООН наголошують, з такими темпами до середини століття спека нищитиме врожаї кожен другий рік, що глобально загрожує підвищенням цін на харчі та зміною звичних ландшафтів. Ірина Іванова, Вадим Свиридонов. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Сімейна драма, яка може обернутися дипломатичною війною. У Лондоні розглядають позов арабської принцеси Хай проти її чоловіка, правителя Дубаю. Та позов у відповідь від шейха Мухаммеда проти дружини. Чому подружні негаразди привели пару у Лондон? Та як це може вплинути на відносини Великої Британії і Об'єднаних Арабських Еміратів? Розповість Світлана Чернецька з британської столиці. Ця історія гідна екранізації в Голлівуді. Принцеса Хая Бінталь Хусейн утекла з дому минулого місяця. Із собою забрала двох дітей, 11-річну доньку і 7-річного сина, а ще майже 40 мільйонів доларів. У Лондоні вона опинилася не випадково. Саме тут та в околицях минула її юність у приватних школах, зокрема у Оксфорді. Із публічними заявами принцеса не виступає. Тим відомо, що вона боїться за своє життя. А в суд подала заяву з проханням захистити її від домашнього насильства та доньку від примусового шлюбу. До лондонського суду звернувся і чоловік принцеси, 70-річний шейх Мухаммед Аль-Мактума, один із найвизначніших лідерів Близького Сходу. Він просить повернути дітей у Дубай і не допускати пресу на засідання суду. Та в цьому йому вже відмовили. Є суспільний інтерес для розуміння громадськістю в загальних рисах провадження і того, що відбувається у суді. Принцеса Хая – третя жінка з родини мільярдера, яка намагається втекти від нього. Раніше до таких спроб вдавалися доньки шейха від інших дружин. Пояснювали їх жорстоким поводженням батька. Проте принцес знаходили і примусово повертали в родину. Цього ж боїться і Хая. Вона шоста, молодша дружина шейха. Назад до нього не збирається, хоче залишитися в Британії. Та якщо чоловік вимагатиме її повернення в Об'єднані Емірати, дипломат
там буде не переливки. Лондон і Дубай мають дуже добрі взаємини, і відмова шейхові їх легко може зіпсувати. Втягнутою в суперечку може бути і Йорданія, адже принцеса – сестра правителя цієї країни, короля Абдули II, тож може просити про захист і його. Щоправда, від короля допомоги навряд чи варто чекати. Сотні йорданців залежать від роботи в ОАЕ, тому там також не захочуть ставити під загрозу відносини з Дубаєм. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Контроль на вході до залізничних платформ і посилення перевірок у шенгенській зоні. У Німеччині обговорюють, чи можна було уникнути трагедії у Франкфурті та як запобігти подібному. Там, нагадаю, у понеділок чоловік штовхнув під швидкісний потяг жінку із сином. Дитина загинула. На платформі франкфуртського вокзалу живі квіти та іграшки. Ушанувати пам'ять дитини, яка загинула під колесами потяга, прийшли сотні жителів міста. Я теж мати і часто думаю про жінку, яка втратила дитину. Це жахливо. Божевільне є всюди, політики не зможуть нічого з цим зробити. Ну як зупинити людей, у яких проблеми з головою? В такій ситуації повторюватимуться. Повністю убезпечити пасажирів від подібних трагедій неможливо, визнають і поліцейські. Зловмисника не зупинять ані додаткові наряди правоохоронців на платформах, ані системи жорсткішого контролю. Зараз лунають різні ідеї та пропозиції. Скажу так, нехай люди, які раді вдатися до швидких рішень, запитають, чому цього не було зроблено раніше. І з поквапливими рекомендаціями треба бути обережними. Окрім жорсткіших заходів безпеки на вокзалах, обговорюють і необхідність посилення контролю на кордонах країн шенгенської зони. Адже заарештований громадянин Ерітреї, який штовхнув під поїзд жінку з дитиною, утік до Німеччини зі Швейцарії через проблеми із законом. Тамтешні силовики розшукували його через погрози ножем сусідці. У нас не було інформації чи, бодай, натяку на те, що він утече за кордон до Німеччини. Тому ми не повідомили про його розшук партнерів по Шенгену. У Швейцарії затриманий мешкав останні 13 років. Отримав посвідку на постійне проживання, учив мову і працював. Про нього навіть писали в офіційних брошурах, як про зразковий приклад вдалої інтеграції. Втім, на головне запитання, чому заарештований штовхнув людей під потяг, відповіді поки що немає. На допитах він уже другий день мовчить. Є тільки припущення щодо вчиненого, і основне з них – у винуватця трагедії серйозні проблеми з психікою. Тетяна Огунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». 11 днів занурення у високе мистецтво. У столиці готуються до другого «Букет Київ стейджу». Що це за фестиваль, розповість Анна Філь. Вона побувала на головних локаціях. Так звучить Київ, запевняють куратори фестивалю. Мелодія міста – стрижень усіх заходів. А це справжній букет. Торік, а саме минулого року народився фестиваль, гостей дивували концертами, кінопоказами, виставками візуального мистецтва. Охочих долучитися до прекрасного організатори нарахували близько 10 тисяч. Цього року програму розширили. Додали театралізовані екскурсії та інтерактиви для дітей і літніх людей. Майданчики заходів ті ж самі – сад Софійського собору і музей «Золоті ворота». Подвір'я Софії Київської – головна локація фестивалю. Тисячолітній культурний осередок і серце української столиці. До речі, про все найважливіше тут можна спитати у ясеня, якому вже понад 200 років. Під його кроною щовечора проводитимуть філософські бесіди про мистецтво з людьми, які на ньому знаються. Наступає таке час, коли не у Гугла потрібно спрашувати, а знову повертатися до ясеня. Ми трогаємо більш глибинні речі, тому... Символ вот этой глубины для нас это ясень. За словами організаторів, це свято високої культури у різних проявах. Кажуть, саме таке у тренді. Тож має стати близьким і зрозумілим широкому загалові. Високе мистецтво може бути в будь-якому жанрі. Тобто навіть у поп-музиці ми можемо знайти зразки високого мистецтва. Ну що ми можемо сказати про Майкла Джексона, наприклад? Чи це не є вже класик? Це те мистецтво, яке підіймає людину до себе, а не занижується до неї.
Участь у фестивалі братимуть 350 митців. Заплановано майже 30 концертів. Це і класика, і джаз, і електронна музика. Виступатимуть гурти й солісти зі Сполучених Штатів, Австрії, Німеччини, Франції. Та особлива увага до української творчості. То у нас очень хороший наш український, як зараз говорять, культурний контент. Він дуже класний, він дуже високого рівня, він часто там мирового рівня і вище. Але ми в силу різних причин либо к этому относимся как к должному. Наша задача изначально была рассказать и себе, и всем вокруг, ребята, у нас очень хороший культурный продукт, и можно гордиться. Усі події відвідати можна буде безоплатно, адже букет – це подарунок місту. Анна Філь, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер». Помада, туш, тональний крем. У Великій Британії неабиякої популярності набула косметика для чоловіків. Чому британці взялися чепуритися? Та хто рекордсмен у використанні чоловічої косметики, знає Катерина Кравець. Губна помада, тональний крем, консилер, бронзер, туш, підводка для очей. Відтепер це не лише жіночі атрибути. На Туманному Альбіоні набирає обертів новий тренд – косметика для чоловіків. Заснував компанію чоловічої косметики Деніел Грей, назвавши її промовисто «бойове розфарбування». Каже, сам у школі не терпівся через те, що користувався косметикою сестри. Бо у підлітковому віці хотів додати собі впевненості. Тож, коли подорослішав, вирішив зробити це трендом. Я відчував, що чимало чоловіків також хотіли би користуватися косметикою, але ніколи не наважаться взяти жіночі причандали, не кажучи вже про те, щоб зайти в жіночі крамниці. А з нашим брендом у них не буде такої проблеми. Ми отримуємо багато схвальних відгуків від клієнтів щодо нашої продукції та розповіді про те, як це змінило життя, зробило їх упевнішими в собі. Продукція компанії така популярна серед британців, що першу партію товару розкупили за 2 місяці після виходу бренду на ринок. Найбільший попит має консілер. Його застосовують, щоб приховати певні вади на обличчі. Темні кола під очима, почервоніння, зморшки. Це, так би мовити, базовий продукт, таке собі введення в науку макіяжу. За даними дослідників, наразі приблизно один з 20 чоловіків у Великій Британії регулярно робить макіяж. Ми провели опитування, хотіли з'ясувати, чому та коли чоловіки користуються косметикою. Деякі відповіли, що роблять мейкап просто для себе, навіть коли вдома. Дехто для вечірки, зустрічі з друзями, або щоб мати гарний вигляд на побачення. Але є й такі, що чепуряться для роботи. Так, на їхню думку, зовнішність професійніша. Окрім Британії, чоловіча косметика в ходу у Сполучених Штатах і Китаї. У Колумбії, окрім щоденного фарбування обличчя, майже третина чоловіків регулярно робить манікюр. Найбільше ж на підтримання краси витрачаються чоловіки Південної Кореї. За останніми даними, вони скуповують 1/5 усієї косметичної продукції, виробленої у світі. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер». Як грати у комп'ютерну забавку, не поворухнувши пальцем, та що поєднало людей по обидва боки стіни Трампа? Про це та інше у нашому огляді. Паводок в Іркутській області не відступає. Рівень води у річці Ія подекуди перевищує позначку 1 метр 15 сантиметрів. У зоні лиха 8 районів. Поліпшення ситуації метеорологи не прогнозують. Наймовірніше, в найближчі 2 дні вода лише прибуватиме. Рятувальники доправляють потерпілим гуманітарні вантажі, питну воду, харчі, медикаменти і предмети першої необхідності. В область спорядили додаткові сили і техніку із сусідніх регіонів. Ігри без кордонів. Активісти в Нью-Мехіко перекинули гойдалки просто через стіну Трампа, кордоном між Сполученими Штатами і Мексикою. На них охоче катаються діти 2 сусідніх країн. Цей об'єкт – справа рук професора архітектури Каліфорнійського університету Рональда Райеля. За його словами, гойдалка – символ взаємозв'язку подій. Якщо щось трапилося на одному боці кордону, це відгукнеться на іншому. Невідомо, чи вдалося архітекторові донести цей задум. Але новий атракціон, вочевидь, сподобався. До того ж, не тільки діти, а й дорослим. Ігри розуму. Науковці Швейцарії створили комп'ютерну забавку, що дозволяє людям із вадами руху грати за допомогою сили думки. В основу закладено нейроінтерфейс. Це система для обміну інформацією між мозком і електронним пристроєм. Ця технологія дозволяє людині взаємодіяти із зовнішнім світом на основі реєстрації електричної активності мозку – електроенцефалограми. Учені переконані, нейроінтерфейс у майбутньому пришвидшить реабілітацію людей із обмеженими можливостями і полегшить їхнє життя.
У Болівії відбувся 8-й щорічний високогірний забіг сумнозвісним «Шосе смерті». У ньому взяли участь майже 140 спортсменів. Так трасу охрестили місцеві жителі. Її побудували парагвайські військовополонені у 1932 році. Відтоді на серпантині, що пролягає крізь мальовничі схили, трапилося понад 300 автокатастроф. Зараз дорога закрита для машин. Учасники могли спробувати себе в одній із трьох категорій – 7, 15 або 28 кілометрів. За розвитком подій стежте на нашому сайті подробності.ua. Ну, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Гарного вам вечора і до зустрічі.